Добрий вечір, чи добре нас чути? Шановні учасники фестивалю. Добрий вечір, так ми вас чуємо. Добрий вечір. Все добре. Все добре. Мої хороші, ми вас дуже раді бачити. Я дуже хочу бачити ваші обличчя. Будь ласка, по можливості включіться, щоб ми вас бачили. Добрий вечір, славутичани. Всіх вітаю. Ось і пролетіли всі три дні фестивалю. Кожен день був не схожий на інший. Він дивував, зачаровував новими кольорами, формами і тривожив звуками і подіями. Добрий вечір, шановні учасники фестивалю. Ми вас сердечно вітаємо на 27-му міжнародному онлайн-фестивалі молодіжної демократії, телебачення, преси та творчості «Золота осінь Славутича». Всі три дні ми зустрічалися із неймовірними спікерами. І всі три дні працювали з нами професійні, талановиті, незаангажовані, класні журі. І ось прийшов час, коли ми будемо говорити про те, хто виборов наші перемоги. Хто ж став кращим із кращих на сьогоднішньому нашому фестивалі. Тож, я хочу вам сказати, що на нашому фестивалі в цьому році і географія була велика, і були присутніми учасники з 11 країн світу. В номінаціях брало дуже багато участі команд, і це ось такі команди фото, найчисельніша, 38. Команди відео, 15. Команда в номінації медіапроєкт, 11. Команди в номінації молодіжна демократія, 8. І команда, звичайно, дівчатка, красуні, які брали участь у конкурсі «Міс Золота осінь Славутича 2028». Давайте теж їм поаплодуємо. Всім привіт! Це так круто, що ми хоч сьогодні побачилися з усіма вами. Нам так не вистачало цих теплих емоцій, цих теплих обіймів. Ну і звичайно, що коронавірус все-таки вніс свої корективи, але емоції вони повинні бути. І хоча б сьогодні ви відчуєте оцю таку атмосферу свята. Ми саме розпочинаємо нагородження з «Міс Золота осінь Славутича». Ми погодьтеся, що це така класна номінація, було 8 претенденток. Але найтяжче було не їм, а найтяжче було нашому журі. І хочемо вручити ось такі сертифікати нашим чудовим, класним Микиті Рубацькому, члену журі в номінації «Міс Золота осінь Славутича». Давайте поаплодуємо. Нікіта, ти просто молодець. Денісу Сміту, Деніс, зустрінемося обов'язково на наступний рік. Пен Лю, давайте поаплодуємо, Китай, він з нами. І ось такі чудові, ми вам обов'язково їх вишлемо. Ці сумочки, тут дає такі круті бафи, круті футболки. Ми вас любимо і дуже-дуже хочемо найскоріше вас побачити. Хочеться подякувати Денису Ланьку, давайте поаплодуємо. Хочеться подякувати Дімі Вершиніну. Хочеться подякувати Богдану Волоху. Ви сучасні, ви креативні і ви робите класну справу. Міс Загадковість. Така дівчинка, яка, ну, така загадка для нашого журі була. І міс Загадковість
отримує титул Вікторія Мовчун. Давайте поаплодуємо нашу міс загадковість. Вона також отримує ось таку сумочку, там те саме, що я тільки що показувала Бафи, ручечку чудову і сертифікати. Наступна наша учасниця, яка отримує міс творчість. Наші всі журі сказали, що настільки проникливо це було. Це наша Ліза Голик, міс творчість. Лізочка, ми тебе вітаємо. Подаруємо тобі такі подаруночки, зустрінемося, любимо тебе. Ти дуже творча наша дівчинка. Міс романтичність, Поліна Делікатна. Поліночка, ми хочемо тебе привітати і сказати, що наше журі одноголосно віддало титул «Міс романтичність» нашій Полінки Делікатній. Розумничка, красуня, любимо, всі подарунки передамо тобі. Міс посмішка. Від посмішки цієї дівчинки журі було зачароване. Вона така була, ну, як вони казали, дуже мила. Номінацію «Міс посмішка» отримує Юлія Головащенко. Давайте поаплодуємо. «Міс фото» отримує сертифікат і, звичайно, чудову стрічку і таку статуеточку. Отримує учасниця під номером 6. Це наша Шевченко Вікторія. Крім того, Вікторія отримує сертифікат на суму 1000 гривень від оргкомітету фестивалю. Друга віце-міс, корона, стрічка, подарунки. Михайленко Дарина, номер 4. Давайте поаплодуємо Таші. Перша віце-міс. Корону отримає номер 8 Білорусь Лада Ленкевич. Сертифікат на суму гран-прі фестивалю «Міс Золота осінь Славутича» 3000 гривень від оргкомітету фестивалю. Такі всі-всі подарунки, ручки, оця стрічка чудова. Ну і звичайно, корона. Корона «Міс Золотій осені Славутич» отримує наша славучанка номер 7 Рада Мартиненко. Аплодуємо! Ви класні, ви круті, і ми маємо надію, що наступний фестиваль, 28-й, збере ще більшу кількість наших дівчат. І знову буде «Міс Золота осінь 2021». Круто всім, гарного настрою, позитиву! Як я вже говорила, що це найчисельніша номінація, команд було 38. І неймовірно професійне журі, яке найпершим подало протокол, Наталія Томша, Олександр Купний, дякуємо, пан Олександр, і Ярослав Голубчик. А ми переходимо до третього місця. І команда «Юнпрес» Дарина Кінаш, місто Бердянськ. Третє місце. І сертифікат на суму 1000 гривень від нашого оргкомітету. Третє місце, місто Бердянськ. Вітаємо вас! Ірпінь тайм. Ну, то все зрозуміло. Друге місто. Ваша ручка. Ну і, звичайно, сертифікат. 1500 гривень команді Ірпінь тайм. І перше місце. Перше місце. Сертифікат на 2000 гривень. Диплом. Команда прес-центр ТСН. Анастасія Лисняк, місто Кривий Ріг. Ура! Вітаємо Кривий Ріг з перемогою. Гран-прі отримує, увага, команда Лідерландія, село Шкарівка, Київська область. Вітаємо, Анна Рузакова. Рузакова. 3000 гривень сертифікат. Наша долонька гран-прі. Все це до вас. Все це для вас і їде в Шкарівку. Ура! Браво! Браво, Вікторія Філіпова! Ми плачемо від щастя, ми дуже вдячні, для нас це дуже важливо. Аня перший раз бере участь в такому величезному
конкурсі, і ми завжди знали, що в Славутиці все класно, все чесно, тому ми вас любимо і дуже вам дякуємо. Ми щасливі за вас і горді, і пишаємося, що ви такі молодці.